Всім привіт! Ви на каналі Сандра Простір. Сьогодні я гуляю вулицями Північної Салтівки, тож показую вам, як виглядають будинки та вулиці. Це ми знаходимося неподалік вулиці Дружби Народів. Тепер вона називається Соборності. І від неї йдемо в Яр. Кітлярчин Яр. А це на шляху ось такий дитячий майданчик і ось така будівля, нова будова. Колись була нова будова, вже вона не така нова. Просто цей будинок відрізняється від всіх стандартних багатоповерхівок на Салтівці. І от ще один трошечки відрізняється, але це більш вже старий. Ось бачите, діти гуляють на дитячих майданчиках. Дорослі. Ось так виглядає Салтівка. Ось це я вже підходжу в Кітлярчин Яр. Це така доріжка веде. І вон там, де зебра, пішохідний перехід, отам вхід в Яр. Зараз підійдемо ближче. Ось дивіться, тут такі сходинки. Можна зайти ними в Яр. Дивіться, ось так виглядає сьогодні Яр. На даху сидять голуби. Люди беруть воду, хтось займається спортом. В джерелі ніхто не купається сьогодні. Виє собака. Тут якесь красиве дерево, не знаю, як воно називається. Ніхто не знає, як це називається, це дерево. Напишіть в коментарях, що це за листочки такі. Дивіться, яке дерево прекрасне. І ось сам ставок. Ось джерело тече. Морозиво тут продають, можна придбати. Хладик різноманітний. О, купаються в джерелі. Ось один чоловік покупався, вийшов, а поряд займаються спортом. Ось і джерело. Обійдемо ставок з цього боку. Така тут алея, я вже показувала в одному з попередніх відео. Тут гарний краєвид, багато птахів, багато зелені, є місця для відпочинку, є місця для занять спортом і є місця для купання. Так, власне, виглядає сьогодні Кітлярчин Яр. Ось, і завила повітряна тривога, а ми йдемо. Тривога виє, а ми йдемо. Ось, бачите, і знову ці качки тут плавають. Вон та качка така чорна з червоним дзьобом. Ось. Природа тут гарна. Такий гарний краєвид. Будинки відображаються у дзеркалі води. Ось, подивіться, а там качки внизу плавають. Скільки качок. Просто неймовірна кількість. Ось такий відкривається тут пейзаж. Тут алея, лавочки, на лавочках відпочивають відвідувачі. Тут очерету багато. І такий приємний затишний відпочинок біля води. Подивіться, скільки тут качок. Одні плавають у ставку, інші на березі. Їх годують діти і дорослі. Скільки їх тут? Купа.
А тут класні верби. Під вербами і голуби, і качки. І тут ставок завершується. Дамба, тобто гребля. Гребля біля ставка. От. І от тут я вам покажу вигляд на ставок з цього боку. От такий пейзаж на Кітлярчин Яр і на алею біля нього. Всім гарного дня!